Друзі, повертаємося у студію «Файного ранку». До нас вже завітали гості, адже вже зовсім скоро, прямо на носі, 7-ї наукові пікніки у Тернополі. А це означає, що потрібно підготуватися інформаційно до цього дійства. І ми раді вітати у нашій студії Христину Білінську та Михайла Сарютюка, а також Яринку, у нашій студії координатори Центру науки в Тернополі та 7-х наукових пікніків. Доброго ранку. Друзі, насправді кожного року наукові пікніки чимось та й дивують. 7-е число щасливе. Тут не просто так лежить цей посуд. Інтрига така ефірна. Інтрига, так. Чим особливі будуть цьогорічні наукові пікніки? Особливості цих наукових пікніків, сьомих, це буде рух. Тема рух, тому що ми запровадили тематичні наукові пікніки. Минулого року була вода, тому що в нас є великий тернопільський став, і в нас була невелика проблема так із ним. Тому ми вирішили так привернути увагу. Цього року тема рух, тому що вона дуже така глобальна, вона грандіозна. І, власне, можна показати якісь дуже цікаві експерименти. Ну і, відповідно, ми теж обмежуємо, щоб не було повторюваності експериментів попередніх років. Ось, можеш ти даш? Так, і коли ми створили Центр науки Тернополя, там є дуже багато експонатів, які пов'язані з фізикою, з динамікою, з рухом, коли діти можуть приймати участь в цьому експерименті, так, і пробувати. І воно якось так перейшло на ці наукові пікніки тематично. Ось, я думаю, що ми побачимо багато дослідів саме по фізиці, хоча рух є і в всьому. І у біології, і у хімії, і в природничих науках. Ну, тобто, фактично, у всьому ми можемо побачити рух. І в мистецтві. І в мистецтві. І через цю призму ми якраз будемо показувати і демонструвати наші учасники, будемо демонструвати досвіди. Зважаючи на те, що це вже 7-ї наукові пікніки, попередні були 6, так, скільки буде загалом проведено дослідів, показано різноманітних атракцій, скільки очікуєте учасників, зокрема, саме під час цього дійства? У нас буде більше 500 експериментів, дослідів. 500. Ми кожного року так ми тримаємо планку, так ми стараємося якістю брати. Також більше 40 команд, тому що власне питання є наметів, тому ми відбираємо команди дуже активно. Ми готуємося до цього, ми працюємо із командами. Ми обов'язково наголошуємо на безпечності дослідів, тому що безпека це дуже важливо. Ось також у нас це приблизно буде 300-400 учасників. Ми вже видруковуємо дипломи і вже чекаємо, що власне їх підписати, тому що факсимілити і підписувати це до. Досить важко і глобально, тому що 340 дипломів – це важливо. Окрім того, у нас ще будуть волонтери працювати. Ми очікуємо близько 60 волонтерів, котрі будуть працювати на наукових пікніках, тому що намети потрібно розкласти, потрібно реактиви донести до наметів, стільці, столи – це теж дуже важливо. Тому це такий більш грандіозний захід, який охоплює не тільки там науковців, так, але і громадських діячів, молодіжних лідерів, які допомагають власне у проведенні. Окрім не страшно стати учасником, якщо ти не науковець, якщо ти в душі відчуваєш себе недолугим гуманітарієм, але тобі насправді цікаво, як воно все відбувається. От є такі випадки, коли до вас приходять люди, які взагалі от вважали до того моменту, що вони взагалі з наукою ніяк не пов'язані. Так, ну власне, наукові пікніки... Тобто я це зараз так і про себе також сказав, та? Бо це ніби з одного боку і страшно, і думаю, що може це типу буде передача і зганьбишся, наприклад, так? У нас, до речі, буде лекторія, де ми будемо якраз визначати тему рух, так, з точки зору хімії, фізики, біології, мистецтва, інших наук чи навіть інших напрямків, котрі де є тема рух, так, навіть спорту, тому це важливо для нас, так, тому що рух це дуже такий дуже глобальний, всеохоплюючий. Чи поняття. Ось, насправді, тут така фішка наукових пікніків, що можуть діти проводити експерименти разом із вчителем, і в сусідньому наметі проводить дуже там хороший професор чи завкафедри, так, теж свої експерименти і досліди. І це дуже-дуже важливо в тому питанні. Тому ми хочемо показати, діти показують, наприклад, маленьким дітям, і це дуже хороший експеримент, як рівний рівному. Ну, насправді так. Мене цікавить такий момент. Наукові пікніки у Тернополі – це вже таке добре традиційне свято, глобальне свято. Чи планує, власне, Центр науки мігрувати трішечки з Тернополя в менші обласні, районні, зрештою, центри і проводити наукові пікніки саме там? Саме так. Дуже цікаво хотів вам сказати, що наукові пікніки – це тільки вершина айсберга того, що ми проводимо в Тернополі. Насправді, ми вже з 17-го числа приймаємо гостей з інших міст. Це близько 46 учасників.
учасників, ми будемо їх навчати, як організовувати наукові пікніки. І ми ділимося всім своїм досвідом, всю інформацію, запрошуємо хороших лекторів, навчаємо шукати під це кошти, навчаємо, як правильно відібрати досвіди, як щоб вони були безпечними. Ось. І це дуже важливо, ми бачимо, що наукові пікніки масштабуються. Тобто ми починали з 5 міст в Україні, і зараз це близько 20 міст. От. Зараз у нас є підтримка від області, і в нас будуть 5 наукових пікніків, так? В районних центрах. Заліщики, Черків, Бережани, Борщів, Бучач і Збариш. І зборів, так. Yes. Тобто ми масштабуємося дуже активно. Це ми почали вже із трьох років проведення наукових пікніків. Це був 2015-16 рік. От коли ми почали проводити в Бережанах, коли ми почали у Кременці проводити, ми вже тоді проводили. Зараз нас підтримує дуже активно Міністерство молоді та спорту України. Ми їздимо багато із семінарами на їхні заходи і на їхні форуми. Ми їздимо багато на інші, наприклад, так, молодіжні працівники. Ми дуже багато піаримо проект наукові пікніки. І, власне, тому проект мережується дуже якісними координаторами, тому що це молодіжні лідери по інших областях, тому що у нас є концепція, що це людина має бути не що це має бути людина, так що це має бути особистість, але це не має бути університет чи якась школа, тому що вони все ж таки більше увагу на себе акцентують увагу. А це дуже важливо, коли всі університети, коли всі школи, станційних техніків, там коледжі. Власне, об'єднується над певною якоюсь метою. Тому пікніки масштабуються зараз не тільки в великих містах, тому що вже є в великих містах України свої координатори. Вони теж до нас приїжджають 17-18, тому що міністерство, власне, дає підтримку для цього. І вже почали наукові пікніки з'являтися у громадах, що дуже важливо, ОТГ, так, тому зараз дуже багато заявок є від об'єднаних територіальних громад, і це дуже так для мене дуже, дуже позитивно, дуже мене тішить. Про те, що наука таки популяризується активно. Так, і навіть не теж на великих глобальних рівнях, тому що все ж таки діти в областях, в обласних центрах це більше мають можливості для цього, щоб побачити якісь цікаві науку, чи, наприклад, навіть побувати в центрі науки. А у маленьких містах та селах, куди важко доїхати, наприклад, у обласний центр на постійних основах, власне, ми приїжджаємо до них. Марко, давай будемо розкривати інтригу цієї тарілки, яка стоїть у нас на столику. Це не випадково, як ми анонсували сьогодні в ефірі «Файного ранку» ексклюзивно вперше горітиме рука ведучого, саме Юрія Матвійчука. Пане Михайло, що ми робимо? Ви вже відкрили секрет, що ми будемо робити. Спойлери – це наше все. Давайте ще розкажемо, що буде в п'ятій серії «Гри престолів» і закінчиться. Не можна це робити. Тут є звичайна вода і миючий засіб. Так, ми візьмемо вашу руку. Так. Просувайся ближче. Добре, повтори. Ми її трошки зволожимо. Так. Так, в мене ведучий потім буде з рукою, в нього буде все нормально з рукою. Так, ну ви ж застраховані. Будь-який експеримент. Якщо мені руку безкоштовно, все дороге. Ми завжди говоримо, що будь-який експеримент, вдалий чи не вдалий, це теж експеримент і це нормально. Добре, ми будемо про це пам'ятати, якщо ще. А, мені, тобто, я її можу ще так от? Ні, все гаразд. Все, не треба? Все гаразд. Що ми зараз додаємо? Ми додаємо чарівний газ. Магія, бульбашки. Алохамора. Маленьким дітям цього робити самим вдома не можна. Не можна. Обов'язково, якщо ви хочете, то можете попросити батьків або вчителів можна попросити теж. Я вже чую, як воно піниться і шипить. Бурят. Так. Ми це все будемо робити дуже обережно, так? Та дуже обережно не підпалюють. Це було класно. Тобі сподобалося? Звичайно. Ну що, не відчули? Не попеклись? Зізнавайся, кажи правду. Ми на Файному ранку завжди говоримо правду. Давай скажемо моїй Ірі Прокопишин, співведучій, що насправді мене пече. Щоб в неї зараз переляк був в очах. Ну добре, я просто... Будемо дві руки палити зразу. О! Щоб рівноцінно. Ну я тепло відчуваю насправді, так, да? Ви повідчуваєте? Це дуже круто, друзі. Це ще раз доводить, що наука – це круто. Насправді я вам скажу, що абсолютно не пекло. Я вже здогадався, в чому секрет, але я його, звісно, не розкажу. А чому? Тому що все наші відвідувачі на сьомих наукових пікніках можуть зрозуміти. Запрошуйте. Ще раз нагадаємо, коли саме відбуватиметься. Це тільки початок того, що ви там будете побачити. Вас щиро запрошуємо.
19 травня з 13 по 18 годину на Театральний майдан. У нас в Тернополі відбудуться 7 наукові пікніки і буде дуже гаряче. Друзі, не прокавте таку можливість ще раз переконатися, що наука – це надзвичайно захоплююче, надзвичайно цікаво. Ми вам хочемо подякувати, що ви сьогодні до нас завітали. Дякую. Нехай все вдається на наукових пікніках. Дякую вам за те, що ви такі ініціативні і підтримуєте. Я хочу вам також подякувати, що ви нас завжди запрошуєте на ефіри. Ми завжди раді вас бачити на наукових пікніках. Заходьте до нас в Центр науки, наукові пікніки. Дякуємо вам. Навзаєм. Це, до речі, коли друзі приїжджають в Тернопіль, то коли запитуєш, куди піти, то у нас вже є така локація, куди не соромно зводити, показати, чим Тернопіль особливий. Центр науки. Приходьте і дивуйтеся разом з нами.